Картопляне диво. Зрази? Не зрази. Ти подурнів щось? Не. З української глибинки. Натякніть, що то є. Нам ці пупики як. О 9-й. Як зі звичайних інгредієнтів. Цибульку. Так. Картоплю. Крохмаль, борошно. Зробити. Просто кругленькі шарики. Ну, трошки треба фантазії. Шедеврально смачно. Пахне неймовірно. Справжній смак України. Страву честі. У неділю.